рушники, думками й українськими піснями, і слалися дорогами нитки, і йшли по цих дорогах дні за днями. Життя з них починається і доля, і зустріч, і прощання, і розлуки, і житні колоски на тому полі, де сонце гладить материні руки. Проходять і тепер безодні ночі, ті рушники волошками розшиті, і дивляться з них материні очі, і чорнобривці росами умиті. А мати вишивала рушники, піснями й калинами край дороги, і йшли удаль життєві її стежки, неначе журавлі в осінню пору. Діти Волині багаті талантами, вони вміють не лише малювати і читати вірші, але й вміло танцюють та гарно співають. Отож, дорогі друзі, ми оголошуємо святковий концерт музичних шкіл міста Луцька. Я піснями долю вишию свою. Зустрічаємо їх оплесками. Луцька музична школа номер 2. Слова Обломової. Музика Чичкова. Пісня «Мама». Виконує Анна Романюк. Зустрічаємо. Мама, мама, слова кращого нема.
Савченко із піснею «Мамин оберіг». Слова Кремнія, музика Ярової. Зустрічаємо. Слова Ірини Білик. Мама виконує Іванна Горбатюк.